на прошлій неділі в мережах, соціальних мережах прорекламовано, так сказати, заробітну плату наших чиновників нашого міськвиконкому. Я вважаю, що люди, які не мають можливості користуватися соціальними мережами, повинні знати, наші чиновники настільки себе високо оцінюють. Дивом даєшся, що як можна так лицемірно витрачати кошти на оплату праці для себе за рахунок бюджетних коштів. Середня пенсія на Закарпатті становить близько 2,5-3 тисяч гривень. Заробітна плата – близько 5 тисяч гривень. Сама низька зарплата чиновника у міськвиконкомі складає від 8 до 12 тисяч. Керівний склад – це зарплата зашкалює за 50 тисяч. Середня ланка керівництва міськвиконкому зарплата складає від 20 до 30 тисяч. І якщо брати 9 чиновників, які сьогодні є голова, заступники і радники, то їх зарплата складає понад 500 тисяч гривень місячна зарплата. На фоні таких сум звичайні українські зарплати та пенсії виглядають як кишенькові гроші. Люди кажуть, живуть у злиднях. Звісно, що їм вистачає. Мені не вистачає. Я йду на базар і не знаю, що купити, їсти. Тому що стоїть заплатити комунальні послуги, а чоловік теж на пенсії по інвалідності. Так що ми двоє пенсіонерів і нам не вистачає. Від зарплати до зарплати. Якби вдома не була якась спутинка, то не знаю, як би ми жили. В нищеті. Особливо важко непрацюючим пенсіонерам. До прикладу, пан Михайло отримує менше 2 тисяч пенсій. Каже, хотів би побачити, як на ці кошти прожив хоча б один чиновник. Я б посоветував би їм дати цю пенсію нашу, на місяць проживуть, бо не доставали 50 рублів. Або 50 тисяч доставати, я б теж прожив, бо я б тут і гуляв би. Тут морожене собі не дозволиш. А вони кажуть, за що... півтора тисячі це проживуть місяць. Я б інтересно мені знати, як вони б відносилися. Пані Олександра отримує 2140 гривень пенсії, при тому, що економіст з 40-річним стажем. Каже, що отримувати 30-40 тисяч в місяць не відмовилася би, навіть знає, куди б їх витрачала. Не було б таких забот. Пошла, купила щось собі вкусненьке. Для, ну, вже старенької, все одно б хотілося виглядіти більш-менш. Ну, і от на то. Дітям, ну, діти у нас самостійні, слава Богу, їм не треба допомагати. А наш, у нас, нам пока вистачає. А нас не треба думати. Було здоров'я б тільки. Здоров'я. Згідно офіційних даних, заступник міського голови, керуючий справами, Олександр Галай отримує заробітну плату майже 52 тисячі гривень. Секретар міської ради Іван Маняк має майже 53 тисячі. Заступники міського голови Федів Ростислав та Едуард Барчий мають по 44 та 37 тисяч гривень відповідно. При нинішніх цінах заробітні плати чиновників міськвиконкому придатні для нормального життя, каже пані Магдалина. Проблема тільки в тому, що середньостатистичний мукачевець має грошей майже у 10 разів менше. Ну як, середня арифметична правильно, ну, але реалії такі, що 100 тисяч і 3 тисячі мінімально, середня вийде прекрасно. Ну так і живемо. Бажано би жити на той верхню межу. Би дали хоч половина таким, ну, робочим зарплату, аби була стабільність, аби людина собі могла дозволити якусь нешу прожити, ті комунальні услуги заплатити. Ну а пенсіонерам взагалі мовчати, та важко взагалі. Так як в мене мінімально 23 роки проробила на фабриці Мукачеві, 1373 гривні, то я вважаю, то не гроші. Не для мене, ні для кого, ні для одного пенсіонера, то є не гроші. Тож люди виживають, як уміють. Економлять на одежі, відпочинку, а часто навіть на продуктах харчування. Та от надію не втрачають, вірять, що колись жити стане краще.